Доброго ранку, вечірні новини. Вартість проїзду від сьогодні підвищать в потягах приміського сполучення на території області. Про це новинам повідомила керівниця прес-центру регіональної філії «Одеська залізниця» Лариса Слободська. За її словами, так приведуть тарифи в поїздах приміського сполучення до єдиного рівня по регіональній філії «Одеська залізниця». Вартість проїзду пасажирів буде збільшено у середньому на 15,2%. Відтепер вартість повного квитка становитиме від 11 гривень на перші 5 кілометрів до 50 гривень на 320 кілометрів, залежно від дальності поїздки. Проїзд для дітей віком від 6 до 14 років, як і раніше, традиційно становитиме 75% від вартості повного квитка. Студенти будуть користуватися знижкою, 10% знижкою. У Кропивницькому попрощаються з учасником антитерористичної операції Олександром Горбенком. Помер він від онкологічної хвороби 8 червня. Олександр Горбенко народився 1981 року, служив 42-му батальйоні 57-ї бригади. Прощатимуться з військовим о 10:30 на Алеї почесних воїнських поховань Рівнянського кладовища. У Кропивницькому три дні збиратимуть кров донорів на лікування хворих та породіллям. Акцію до Всесвітнього дня донора організовує обласна станція переливання крові. Про це новинам повідомив співорганізатор акції Євген Савранський. Всесвітній день донора щороку відзначають 14 червня. Захід відбуватиметься 11, 12, 13 червня і прийом крові відбуватиметься з 9 ранку до 12 години дня. Кров, яка буде зібрана, піде на допомогу хворим на онкологію дітям, мамам породіль і пацієнтам, які потребують гемотрансфузійної допомоги. За добу до здачі крові не можна вживати жирну, молочну їжу, алкоголь, горішки, гостру їжу. У Кропивницькому вперше відбудеться всеукраїнський легкоатлетичний турнір «Гран-прі». Як повідомив новинам президент обласної федерації легкої атлетики Ігор Андрощук, його учасниками стануть 300 легкоатлетів з 15 областей. Турнір розпочнеться на стадіоні «Зірка» о 16:45. 21 спортсмен представлятиме Кіровоградську область, повідомив головний тренер збірної області Володимир Абраменко. Змагання, в якому будуть приймати участь дорослі спортсмени, і, звісно, це люди, які претендують на місця в складі збірної команди України з легкої атлетики. Чекаємо боротьбу, чекаємо яскраві емоції. Серед дисциплін, з яких будуть змагатися спортсмени, це біг 800 метрів, стрибки з жердиною, стрибки в висоту, потрійні стрибки. Ви дивилися ранкові новини. За півгодини чекайте наступний випуск. Гарного усім ранку! Вітаю вас в ефірі Суспільного. Прогноз погоди на 11 червня. Для вас у студії працює Костянтин Шутенко. 11 червня очікується хмарна погода з проясненнями, без опадів. Вітер північно-західний 5-10 метрів за секунду. По області температура вночі коливатиметься від 17 до 19 градусів, вдень від 31 до 33 градусів вище нуля. По місту стовпчик термометра вночі показуватиме 17-18 градусів, вдень від 31 до 32 градусів із позначенням плюс. Радіаційний фон по місту та області складатиме 14 мікрорентген за годину. Залишайтеся на нашому телеканалі. Побачимося згодом в ефірі «UA Кропивницький».